На виконання указів президента від 23 серпня 2004 року про День державного прапора України, від 21 жовтня 2020 року про відзначення 30-ї річниці незалежності України, розпорядження Кабінету міністрів з метою належного відзначення у 2021 році Дня державного прапора та 30-ї річниці незалежності України в місті Одесі плануються наступні заходи згідно з розпорядженням від 30.07.2021 року номер 633. 19 серпня о 19.00 біля колонади Воронцовського дворця відбудеться святковий концерт державного підприємства Національний Одеський філармонійний оркестр за участю відомого піаніста, народного артиста України Олексія Ботвінова. 20 серпня об 11.00 фестиваль «Акація Фест» у Літньому театрі «Міський сад». О 12.00 «Україна і Всесвіт» – міжнародний культурно-мистецький проєкт до Дня Незалежності України на Приморському бульварі. Також з 20 серпня по 12 вересня пройде інноваційна виставка «Імерсивний світ» Тараса Шевченка в арт-центрі імені Віри Холодної, Французький бульвар, 33. Традиційно з 21 по 24 серпня на Приморському бульварі розпочнеться вишиванковий фестиваль, на якому заплановано 22 серпня з 17.30 до 20.00 масовий диктант з української мови на Приморському бульварі. 22 серпня з 20 до 21.00 акція пам'яті Приморський бульвар, викладання із лампадок величезної мапи України як символ єднання народу, хвилина мовчання на честь загиблих за незалежність України. 23 серпня відбудеться з 11 до 12.00 урочисте підняття прапора України на Потьомкінських сходах. Це розгортання та підняття Потьомкінськими сходами 30-метрового державного прапора України. 24 серпня – акція «Вишиванковий ланцюг». Потьомкінські сходи, Приморський бульвар. Живий ланцюг людей у вишиванках. 24 серпня з 16.30 до 18.30 автопробіг до Дня Незалежності України вулицями міста Стар з парковки на вулиці Ланжеронівській. В Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка з 22 по 24 серпня пройдуть народні гуляння «Ярмарок хендмейд». 23 серпня о 9.00 в День Державного прапора України відбудеться підняття державного прапора біля нового пасажирського терміналу Міжнародного аеропорту Одеса, вулиця Центральний аеропорт 2. О 10.30 підняття державного прапора біля адміністративної будівлі Одеської міської ради, площа Думська 1. 24 серпня відбудуться урочисті заходи з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. О 9.00 покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченка, Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. О 10.00 урочисте проходження бойових кораблів і суден, забезпечення та прильоту авіації, повітряного, морського та статичного показу озброєння і військової техніки. 11.00 пройде презентація на нової алеї слави імені Тараса Шевченка. До 30-ї річниці Незалежності України 24 серпня пройде спортивно-оздоровчий захід «Забіг у вишиванках». З 8 до 14.00 старт з Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка по трасі здоров'я. Проведення забігу в День Незалежності України є пропагандою здорового способу життя та залучення населення до регулярних занять фізичною культурою і спортом, інтеграції України у світовий біговий рух та створення позитивного іміджу України у світі. 24 серпня з 9 до 10.00 вулицями міста пройде марш захисників та патріотів України, урочистий мітинг біля меморіального каміння на місці спорудження меморіалу воїнам Одеси. До Дня Незалежності України пройде великий галоконцерт на Потьомкінських сходах, початок о 18.00, за участю Анука, Наомі, творчих колективів «Чайки» та «Мозаїка». Також сюрпризом концерту буде один з відомих українських колективів, який буде таким от сюрпризом для містян. З Днем Незалежності України привітають мешканців та гостей міста, міський голова та губернатор. По закінченню гала-концерту з нагоди 30-ї річниці Незалежності України відбудеться святковий феєрверк. Організаційним комітетом з підготовки та відзначення в місті Одеси 30-ї річниці Незалежності України були розроблені запрошення та схеми руху під час проведення гала-концерту.
Також просимо надати доручення управлінню реклами Одеської міської ради для роздрукування от таких запрошень, які будуть роздаватися тим гостям, які будуть прибувати на гала-концерт.